Всім привіт! Ну що ж, от ми вибралися на так називаємий полігон. Це отаке от поле, де на ближайших 5 кілометрів із живих существ це тільки я і ворони. Сьогодні в цьому відео будемо провіряти на прочність отаку от пластинку другого класу защити. Мені її прислав підписник під ніком Джейсон Вурхіс, попросив зняти відео в стилі розрушительної ранчо і подивитися, що ця пластинка витримає. Ну, скажу зразу, в мене не такий вибір багатий, як в Мета Керрікера, але провірити 12-м калібром її зможемо. Зараз будемо стріляти по ній з 50 метрів пулею «Парадокс» без контейнера. По цьому рецепту мені її сказав снарядити мій підписник і пользователь Ютуба Максим Кислий. Максим, привіт! Кстати, хто інтересується флоберами, теж оружейною темою, підписуйтесь на його канал, доволі таки годний канал. Ну, зараз йдемо на рубеж, робимо два вистріла з 50 метрів, побачимо, чи попаду, чи не попаду, а якщо попаду, які будуть результати. З пулею «Парадокс» в мене щось зразу не заладилося знайомство. В общем, коли я її снаряжав, отак от виглядає пулька, якщо може бачите. Снаряжав значально її в контейнері, того що вона якби являється подкаліберною. Бо в стволові 12-го калібра вона проходить за офігітельним таким зазором. Ну, потім почали лопати самі гільзи, то я подумав, що не стоїть, наверное, ним стріляти в контейнері. І от Максим Кислий мені порекомендував її снарядити без контейнера. В общем, що в цьому патроні? Пуля «Парадокс», тоді йде 35 грам, тоді 1,85 грама CSB 2, йде прокладка із тетропака самодільна, примерно міліметрів 5, потім йде пробка, потім йде знову прокладка, і сама пуля. І закрите закруткою. Подивимося, що з цього буде. І так, тут вкрутений получок. Пуля «Парадокс», стріляємо два рази, 50 метрів, бронепластина другого класу від бронежилета. Від бронежилета «Ескорт 2». Стріляємо, якщо попаду, дивимося, який результат. Вибачайте, що так може погано видно, бо штатіва в мене нема. Одна зразу пішла нижче, друга вроді трошки в сторону. Ну, пішли подивимося. Ні, пластинка чистенька. Одна пішла дуже низько, друга пішла дуже в сторону. Лівіше пішла, хоча цілився конкретно в центр. Ну, значить, стріляємо пулею лі, попробуємо попасти нею. Лі, пуля, 28 грам. Стріляємо по тій ж самій пластині. Є попадання, йдемо дивитися, пластинку нехило так відкинуло. Пластину відкинуло метра на 3. Ой, що в нас в пластині? А пластинка в нас взагалі молодець. Ось було попадання, тільки чуть-чуть здерло красочку. І все. Ну, попробуємо, давайте, пулею болт. Примерно в 32 грама. Попробуємо нею всандалити. Подивимося, як пластина з цим справиться. У мене є такий от каратиш невеличкий. Це типа родезійський патрон. Він без амортизатора, без нічого. Тут 30 грам пуля болт, 1,7 грама CSB 2 і просто йде запижовка картонкою. Подивимося, як оцей малиш себе покаже з бронепластинкою.
трошки занизив. Обратно пуля болт 31 грам по тій ж самій пластині. Ідемо дивитися. І так, друге попадання от нижче було. Пуля 32 чи 31 грам пуля болт самодільна. От пуля лів, от пуля болт. Подерла лише чуть-чуть краску. З обратної сторони чуть-чуть невеликий бугорок. Пробіття нема. Значить, я вам хочу сказати, другий клас защити тримає хорошо дробовік. Ну, а якщо прилетить така пулька і будете в такому бронежилеті, хоч пробіття не буде, але це будуть поломані ребра, розірвані органи, ну, можливо, навіть вплоть до літального ісходу, навіть якщо пробіття не буде, бо мощів дробовіка, ну, просто дофігіще. Так що, отаке от вийшло сьогодні відео. Всім дякую за перегляд, дякую за підтримку каналу, хто чи може, тим допомагає. Ну і чекаємо нових відео, щоб їх не пропустити, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім до побачення!